А в Одесі ще є такі проблемні райони, ось як Шкодова гора, наприклад? Є проблема в тих районах, де житловий фонд опалюється за допомогою тих котелень, які знаходяться на території промислових зон чи збанкрутілих підприємств. Ну, як в даному випадку було з Одеським НПЗ, да, у нас є там цегляний завод, є ще 46-й завод, які теж знаходяться в такому підвішеному стані, де необхідна постійна увага і вирішення питань, починаючи з юридичного плану, закінчуючи технічним планом. А взагалі, яка кількість котелень у місті, в Одесі, сьогодні потребує оновлення? Ну, ви знаєте, ті основні великі потужні котельні, які опалюють значну частину міста, не кажучи, не беручи до уваги Одеської ТЕЦ, це Южна, Северна 1 та Північна 1, перепрошую. Вони всі, не дивлячись на те, що, можливо, десь морально застарілі, можливо, десь устарілі в технічному плані, але завдяки тому, що обслуговуючий персонал та підприємство, власності якого знаходиться це обладнання, воно постійно підтримується в належному стані, що робить його працюючим. Звісно ж, можна сказати, що майже все у нас потребує оновлення, потребує значного капіталовкладення, значних інвестицій. Разом з тим, необхідно дивитись правді в очі, на зазначені заходи необхідні шалені кошти.